У Кузнецовську Рено врізався у автобус. Водій легковика, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив МАЗ, який їхав по головній. Як наслідок, пасажирка Рено отримала різноманітні тілесні ушкодження і госпіталізована у травматологічне відділення Кузнецовської лікарні. У Рокитному водій «Фольксвагену», виконуючи розворот, не надав перевагу у русі ВАЗу. Водій та пасажир останнього отримали незначні ушкодження внаслідок удару. Після надання медичної допомоги відпущені додому.